До центру надання адміністративних послуг в Тернополі о 10 годині 50 хвилин утворилася черга з майже сотні людей. Щоб потрапити туди, Євген Сава чекає з 8:30. В воєнкоматі дуже багато таких, що по документах мені на прохідній сказали, що я вже в 23-му у мене свіже, все тільки поновити, то я, щоб там не плутатись між під ногами, то я сюди пішу. 2 години жива черга, швидко рухається. Одночасно в ЦНАПі працює 15 адміністраторів. Одна з них – Наталія Януш. На жаль, не все залежить від нас, тому що часто висить програма у зв'язку з великою кількістю людей. Але стараємось, робимо все, що від нас залежить. Саме велика кількість послуг зараз йде по оновленню даних останні тижні. Як чоловіки, так і жінки, медичний, медперсонал, звертаються військовозобов'язані. Всі, кому належиться оновити ті дані в діапазоні від 18 до 60 років. Євген Сава вже оновив дані і очікує на витяг від адміністратора. Почала вводити адресу, опять зависла якраз програма і знову затягнулося. Ну, я не дивився на годинник, ну, хвилин 10 сидів чекав. Якби не зависала, все було б набагато швидше. Оновлювати дані військовозобов'язаних у ЦНАПі почали 18 травня. На це, згідно закону про мобілізацію, виділили 60 днів, розповідає керівниця ЦНАПу в Тернополі Інеса Паничева. Жінка каже, останні 2 тижні до центру адмінпослуг звертається більше 300 людей щодня. За цей період дані оновили більше 5,5 тисяч громадян. В Тернополі? Так. Люди мають альтернативу. Документи можна подавати не лише в ЦНАПі, можна подавати в ТЦК, а також завантажуючи мобільний додаток «Резерв Плюс», що успішно зробили 2 мільйони громадян України. Тому радимо всім, особливо молодим людям, завантажувати мобільний додаток і не стояти в чергах, не займати даремно, не використовувати свій дорогоцінний час. Останніх 2 тижні наплив людей постійно дуже великий. Я думаю, що так буде до 16.07. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.